Це пам'ятка. Я постійно, коли приїжджала до нього, я його гладила цей годинник. Я знаю. Тож навіть і залишки його крові. У руках хмельничанки Іванни – годинник її чоловіка, героя російсько-української війни Андрія Черніцького, який загинув 1 липня цього року при виконанні бойового завдання на Луганщині. Під ранок мені сниться сон, що він же приїхав, там десь на роботі був, і їде з роботи, і чорний бус. Отакий як траурний, тільки без цих наліпок. Чорний бус, ззаді вікно відкрите. І люди йдуть ззаді і плачуть, чорному, всі в чорному. Підходжу, кажу: Андрій, вставай, що ти за цирк влаштував? А він каже: я стомився, я хочу відпочити. На початку повномасштабного російського вторгнення Андрій Черніцький добровольцем пішов захищати Україну. Боронив її і в 2015-му під час АТО. Приходить з воєнкомату і каже: все, я йду воювати. Я починаю плакати. Він каже: ти що, дурна, чи ти плачеш? Ти куди мене провожаєш? Я йду захищати Україну, я йду захищати тебе з дітьми, щоб ці гниди сюди не пішли. І ти маєш мене підтримати. Зі слів Іванни, чоловік був майстерним зварником. У 2018 році вони разом відремонтували скульптуру хмельницького митця Миколи Мазура «Космодром» у місцевому парку імені Михайла Чекмана. Оці от штучки вичищалися вручну прям. Прям вручну наждачечкою. Це було насправді трошечки. А найскладніше, реально найскладніше, це були ось ці ось латки. Було саме складніше їх там причепити. Працювали, розповіла Іванна, понад півроку. Оскільки в нас самих є діти, він хотів зробити приємне місце перебування для діток, для мам. Щоб мами, щоб не хвилювалися, що їхня дитина впаде, поріжеться, вколиться, я не знаю. І це ж не єдиний проект. Він хотів надалі в парку Чекмана створювати різні скульптури, і один з них це був павучок. Він тоді казав, що зараз волонтерити не можу, щоб зробити вам павука, але колись ми обов'язково до нього вернемося. Якось вже після загибелі героїчного Андрія я шукав документи в шухляді, і на дні шухляди знайшов оці ескізи. Вони збереглися, вони мають досить такі ґрунтовні розрахунки. За кресленнями Андрія Черніцького, наступного року в Хмельницькому, зі слів заступника міського голови Василя Новачка, планують збудувати дитячий майданчик. Ми в жодному випадку не будемо просити бюджетного забезпечення, бо це не будемо просити бюджетного ресурсу. То буде, можливо, ресурс, який заробляє комунальне підприємство «Парки і сквери», на тому, що надає якісь додаткові послуги, можливо, то будуть залучені якісь волонтерські кошти. Але переконаний, що його треба зробити. Андрій Черніцький, розповіла його дружина, хотів власноруч зробити комплекс павучок. Каже, любив і піклувався про дітей. У воїна залишилися син і донька. Коли Андрій постійно як їхав, от будь-куди, він їхав, ставив сина перед собою, Святослава, і казав: Святік, я їду, на тебе залишаю своїх дівчат, ти за старшого в цій сім'ї, не давай нікому обідати їх. І молиться, наскільки добре, поняв. І, блін, коли прийшли, нам сказали, типу, про загибель, малий так, тепер я старший чоловік в цій хаті, типу, тепер я буду за вас відповідати. Мала то дуже сильно плакала, ну, татова дуже доця. Із Андрієм, розповіла Іванна, були разом 12 років. У мене портрети прям стоять вдома, і коли дуже тяжко, я прям на нього сварюся. Бо ми з ним домовлялися. Йдемо в глибокій старості, йдемо разом. Ні ти вперед, а я ззаді, ні я вперед, а ти ззаді, разом. Так тримаємося за ручки, раз, і ніхто не мучається. Просто, я кажу, домовилися? Домовилися. Ми з ним домовилися, що ще заведемо третю дитину, дівчинку. Іванна говорить, яким чоловік бачив спільне майбутнє. Він хотів, щоб ми, напевно, щоб діти росли щасливі, з увагою батьківською. Що були люблячі мною, то я все дотримуюсь. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Суспільне новини, Хмельницький.